Друзі, привіт усім! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути дуже красиве та стильне пальто для дівчинки від бренду Cat & Jack. Це пальто виготовлене з якісних та цупких матеріалів. Класичний крій та якісний пошив. Спереду є дві накладних кишені, всередині вони з гладкою поліестеровою підкладкою. Пальто відстібається за допомогою планки з гвудзиків. Всередині повністю з трикотажною підкладкою. Підкладка прикрашена красивим принтом. Рукавчики всередині з гладкою поліестеровою підкладкою. Також є комірець, він прикрашений штучним хутром. Хутро дуже м'яке та приємне на дотик. Також це пальто всередині з тонким шаром силікону. Воно має також дуже красивий та насичений колір, що дуже стильно та гарно виглядає. Також це пальто може чудово підкреслити образ вашої красуні. Тому, якщо воно вам сподобалось, ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині elomami.com.ua. Для того, щоб ви не помилились з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!